Творчий вечір мистецьке об'єднання «Несказане» розпочинається виступом тернопільського гурту «Невідомі». Я разом зі своїм гуртом почули про цей фестиваль і вирішили, ну, чому б ні, нас запросили. І ось рядки з одної з пісні, я ще досі не забув, як ти приходила до мене у вісні, як я чекав, що ти підеш, а ти наспівувала знову пісні. Ці рядки я склав, ну, це був вірш спочатку, а потім я придумав під неї мелодію і, ну, якось так вийшла пісня. Учасники мистецького об'єднання «Несказане», збираючи лампові літературники, оформили кімнати бібліотеки музею світлинами українських та зарубіжних фотохудожників. Ламповий літературник, він складається з кількох частин, серед яких перш за все це ось ця виставка фотографій. Black and White – це є благодійна виставка, яку організували наші друзі і взяли участь підлітки з кількох країн світу. Окрім цього, у нас є літературна частина, а також музична частина. На літературній представлено 6 чи 7 письменників та поетів з різних областей України. Вони є з зовсім різного віку, починаючи з 15, закінчуючи десь 25 роками. Ось. А також музиканти, запрошені зі Львова та Чернівців. Свої вірші читає Софія Головецька, літературний псевдо Ленартович. Меморандум спіймаю кількох іноземців, спитаю, куди поділись страхи про мовчання переселенців. Насправді дуже важливий фідбек. Я коли виходжу, я просто залишаюся собою, доношу те, що в мене на серці, те, що на душі. І коли я бачу реакцію публіки, це просто прекрасно, коли мої вірші дійсно торкають когось. Пишеться, ну, зазвичай це філософська тематика. Я б не сказала, що є якийсь один напрямок. Зазвичай ці вірші з'являються спонтанно, коли займаюся якимись побутовими речами, вони от ніби ні звідки приходять. Іноді натхнена певними ситуаціями в житті. Солістка гурту «Рибонька» Ксенія Киселичин зі Львова на ламповому літературнику використовує інтерактивне творче спілкування. Коли ви чуєте, що я співала слова «Де ти є, моя душа не спи, іди на голос мій», співайте разом зі мною. Моя душа не спи, моя душа не спи. Люди співали зі мною мою пісню, вони бачать мене перший раз в житті, чують мою пісню перший раз в житті, вони співають разом зі мною. Це прекрасно. З одного боку, поезія – це така річ, яку не можна слухати довго, щоб не змучитися. Її, в неї треба вникати, її треба смакувати. І тому дуже добре, що є якісь музичні паузи, музичні перерви, коли люди мають можливість трошки зрелаксуватися, трошки зрозуміти, що вони щойно почули, зрозуміти, що вони чують зараз, зрозуміти, як їм подобається чи не подобається, і трошки відпочити і бути готовими до наступної порції поезії. Мистецький вечір тривав протягом 4 годин. У ньому взяли участь 33 осіб. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.